На Чернігівщині поліцейські викрили групу молодиків, причетних до серії крадіжок будівельного обладнання з приватних домоволодінь. Протягом року до поліції надходили повідомлення про грабежі від мешканців різних сіл Корюківського району. Невідомі особи проникали до господарських приміщень, гаражів, сараїв та виносили звідти цінну техніку – зварювальні апарати, болгарки, компресори, а також викрадали запаси палива у господарів. В ході проведення оперативно-розшукових заходів злодіїв вдалося затримати. Ними виявилися троє місцевих мешканців віком від 17 до 28 років. Поліція встановила причетність молодиків щонайменше до 5 подібних крадіжок. Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Триває досудове розслідування.